незручно одной рукой. Тут так все довольно добре. Я думал, тут будет и гівна повно. Добре, мы им складаем. Так, обмил зараз витру. Помили, витерли, забираем назад. Так, все по мітках. Так, де тут мітка? Отак, мітка. І тут мітка. Все і скручуємо. Тянути мітки, звести разом. Стянув. Мітки разом ставим. Заводим, дивимося тиск.